У Миколаєві відбувся практичний семінар з бразильського джиу-джитсу. Провів його наш земляк, володар чорного поясу з цього виду спорту Павло Столяр. Такі семінари Павло Столяр збирає двічі на рік, коли повертається до Миколаєва з Австралії, де він наразі живе і працює. Його ім'я добре відоме не лише на батьківщині, а й далеко за її межами. Павло Столяр першим в Україні здобув чорний пояс цього виду спорту. Джиу-джитсу дуже простий, але дуже жорсткий від спорту, в плані того, що скільки ти часу проводиш, тренуєш цей вид спорту, от такі результати ти і показуєш. Павло розповідає, що 2016 рік був для нього дуже насиченим. Брав участь у турнірах в Австралії та Новій Зеландії. Він успішно поєднує спортивну кар'єру, тренерську діяльність і роботу в одній з австралійських компаній. Я, прежде всього, люблю розвивати своє джиу-джитсу, люблю ділитися знаннями зі своїми учнями. Для мене це саме кайф. І виступати, звісно ж. Учасники цього семінару з Миколаєва, Одеси і Херсону відпрацювали нові прийоми і техніки бразильського джиу-джитсу, а зібрані кошти спрямують на лікування одного з бійців ММА. Такі благодійні семінари стали вже традиційними. Сьогодні будуть техніки в гі, в кімоно, тобто це направлення добре розвивається в Україні і в Миколаєві. Воно менше розвито, ніж греплінг, ніж направлення боротьби без одежди. Вот Павел Столяр сейчас решил развивать больше ги, и ребята его поддерживают. Сегодня все наши бойцы здесь ведущие. Миколаївські бійці входять до складу збірної України зі змішаних єдиноборств і успішно виступають на міжнародних турнірах. Техніки бразильського джиу-джитсу є базовими в таких змаганнях. Учні Павла Столяра успішно розвивають цей напрямок у нашому місті. Мене поймуть ті ребята, які хоч раз були на тренуваннях у Паші, що від нього заряджаєшся просто нереальною якоюсь енергетикою. Кожен раз він привозить нові знання, і вони для нас становятся ключевыми. Но на этом все не заканчивается. Мы общаемся вне зала, и он как очень интересный человек. З кожним роком тут все більше з'являється і дівчат, які не відстають від хлопців. Їх також приваблює цей вид спорту. Дуже цікаву техніку, опыт. Ну, в принципі, можна на соревнованнях ще отобрати опит, але тут цікава дуже техніка. Для цих юнаків і дівчат це вже не просто захоплення, а спосіб життя. І Павло Столяр радить їм не зупинятись на досягнутому, а впевнено йти до своєї мети. Прежде всего, безгранично вірити в себе, вірити в свій путь, не слухати нікого, не сумніватися в себе, тренуватися з віддачею, з умом. Тетяна Гумена, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.